розуміючи складність ситуації і розуміючи, що вони заходять там механізованими колонами, ми почали якби на жирафі в Ірпіні створювати якусь оборону. Це була єдина домінуюча висота в регіоні і плюс вузьке місце. Тобто наша задача була яка? Нав'язувати супротивнику свій бій шляхом механізованих засобів і зажимати в вузькому місці, не вступаючи там в якісь прямі вогневі контакти, тому що ми розуміли, що будемо в програші від цього. Одразу я починаю планувати дії по захопленню, називаємо це слово, механізованих засобів. Тому що я розумів, що без механізованих засобів ми не зможемо зупиняти, переважаючи нас по кількості безпосередньо ворога. Є у нас військова частина 3066 в Ірпіні. Вона була піднята по бойовій тривозі, там срочники в основному всі були, і вони виїхали в Київ. В частині було два БТР, був БТР-80 і бронний автомобіль типу «Казак». І от під мінометним вогнем ми там вскрили ці бокси. Військові, коли відступали, забрали акумулятори, там провода повиривали. Ми все це вночі якби це робили. Завели цей бронний автомобіль «Казак», зробили БТР-80. Коли ми вже їм хотіли виїжджати з частини, приїхало троє цих нацгвардійців, один БТР-80, і вони кажуть, в смислі ви його завели? Кажемо, ну да, ми його завели, він їде, типу, все, ми віддали їм цим армійцям нацгвардії цей БТР, а цей казак, типу, вони кажуть, теж ми заберемо, але ми його забрали. І от у нас з'явився перший механізований засіб, це бронений автомобіль типу «Казак», але кулеметів ще у нас не було. Другий день війни було знайдено мною і моїми побратимами в підвалі в Блиставиці 9 десантників з 80-ї аеромобільної бригади, які відступали з боями з Іванкова. Вкратце вони на ходу швидко пояснили нам хід там свого бою, який в них відбувався. Тобто у них була механізована колона з 9 БТРів. Ну і коли пішов прорив там з Іванкова, була розбита ця колона. Там перший БТР 80, який там був, там 4 їх залишилося всього. Там був у мене командир штурмового взводу Сєвос. Я йому кажу, давай там сідай, заводь і поїдь. Він каже, та ні, я не буду. Кажу, ні, зараз получиш в ухо, давай сідай, їдь. Він сів і привіз якби перший цей БТР 80, типу, в нас з'явився. Ми там зібралися з цим уже казаком, поїхали, я сам сів в другий БТР. Привіз сам уже другий БТР. Коли ми привезли другий цей БТР, одразу я почав велику мобілізаційну роботу по мобілізації в підрозділ механіків водіїв. Вже було два БТР, цей бронний автомобіль «Казак», я ж не буду сам їх типу водити. Почав я серед своїх друзів-ветеранів, теж там на сторінці Facebook кинув клич. Всі, хто механіки водії, швидко сюди, до мене, хто мене знає, поважає. Сумарно я за два дні зібрав з усієї України 15 механіків водіїв. Причому, що парадокс, просто половина була тракториста. Мужики типу, приходили, казали, ми трактористи. Коли третій БТР ми теж хотіли забрати, вже висадили вони десант, це 25 числа, в другий день, але висадили його в Бучі на території Бучанського парку. За третім, коли ми БТРом приїхали, спочатку треба технічний стан його зрозуміти. Ми діяли одразу, типу, яким чином. Ми виїжджали вже механізованими колонами з трасами, щоб можна було одразу витягувати. Два траса, сепки жорсткі, щоб навіть якщо він не робочий, не їде вже вивезти десь, забрати в ангарі його ремонтувати. Був цей десант, чую спочатку, там коротка черга з кулемета, довша черга з кулемета, потім велика вже черга з кулемета. 18 ми там розкатали цих всіх. І вже, тобто, ми третій БТР з боєм уже, типу, вибивали. Він не хотів заводитися, не хотів їхати. Ми його на сепках, на силу тягнули, там щось було зажато, якесь чи сцеплення. Витягнули. Що ми маємо, як фахівці мали вже? Ми мали, у нас було три БТР 80-х і у нас був бронний автомобіль «Казак». Тут вже можна було з цих засобів планувати, типу, якусь уже оборону. Не маючи механізованих засобів, а точніше маючи їх мало, ми не могли їми жертвувати, типу виставляти в відкритий бій для того, щоб їх підбивали. Ми почали мобілізовувати військову техніку. Саме такі те, що я взяв на озброєння, це військова машина типу міксер будівельний. Ми почали перекривати вулиці якби цими міксерами. Потрібно ж було протидіяти їхній зброї, тому що ми в БТРах 80-х мали менше зброєння, там кулемети КПВТ. Придумали ми бити наступним чином, бити їм під башню, якби, щоб заклінював механізм, щоб башня не могла поворачувати. Що ми мали? Ми брали пошкоджений механізований засіб, виставляли його, маскували. Для чого? Що коли піде там БМДха друга, вона вдарить по-любому по замаскованому цьому засобу. Тому що механ його побачить, перелякається, він його вдарить. Як тільки він вдарить, він себе демаскує, виявить. Тобто основна задача була яка? Спрацювати, виманити їхній огонь з намуляжні засоби механізовані. І таким чином ще й не вскрити свої засоби вогню.
коли 27 числа вийшла перша механізована колона повокзальна, і як виявилось, дійсно він спрацював, закамуфльований БТР, в цей час чітко не викриваючи позиції гранатометник не стріляв, вижидав, поки вона під'їхала десь метрів на 40, і чітко поклав в нього постріл, потім наступний, тобто як-то так, приблизно так. Коли ми знищили, якби от ті всі, які на нас виїхали, ну приблизно 101 коробка. Байрактар вдарив десь в 12-ту коробку, то вийшло на нас 11. Всі вони були спалені.